вітаю глядачів програми «Акценти». Патронатна родина – таку форму виховання дітей офіційно закріпили в українському законодавстві у 2016 році. Вона передбачає тимчасовий догляд та виховання дитини у домашніх сімейних умовах. Більш детально про цю форму виховання ми поговоримо сьогодні у студії. Я рада вітати мою гостю, це Марина Безрук, методистка соцроботи обласного центру соціальної служби сім'ї та молоді. Я вас вітаю. Доброго дня. Нагадую, що глядачі можуть поставити свої запитання у прямому ефірі. Для цього працює студійний телефон. Також нам можна написати повідомлення у Viber чи Telegram. Всі контакти зараз на екрані, а також пишіть нам на офіційну сторінку телеканалу Z у Фейсбуці. Отже, давайте почнемо з головного. Розкажіть, чим власне відрізняється патронат від інших форм утримання дітей сиріт або з неблагополучних родин. Взагалі-то патронат над дитиною не вважається формою сімейного виховання. Це комплексна соціальна послуга, яка передбачає, як ви сказали, тимчасовий догляд, виховання і ще й додається реабілітація. На відміну від сімейних форм виховання, це послуга, яку надають спеціально підготовлені люди, патронатні вихователі. Правильно сказали з того, що з 2016 року, в 2017 було офіційно на законодавчому рівні прийнято. Проте патронат над дитиною взагалі у нас в Україну зайшов у 2008 році в рамках державного експерименту. Розпочинала його в Україні міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині». І до сьогодні вони являються в нас основними відповідальними, не дивлячись на те, що за це відповідає держава. Патронат над дитиною відрізняється ще й тим, що це тимчасова послуга, тобто діти там знаходяться від 3 до 6 місяців відповідно законодавства, тобто існує ймовірність того, що більша кількість дітей, на відміну від інших форм, зможуть допомогти вихователі. Угу. Розкажіть, в чому переваги такого патронатного виховання натомість інтернатних установ, скажімо? Взагалі-то вважається, що патронат – це щось нове і невідоме для людей, на жаль, на сьогодні, як в Україні, так і в області, проте розвивається. Є декілька основних переваг. І першою вважається те, що попередньо я сказала про те, що тимчасова послуга, тому на відміну від інтернатів, це більша кількість допомоги дітям в першому випадку. У другому варіанті це сімейні форми, тобто ми не говоримо про колективне виховання, багато вже існує джерел з того, що інтернати це не найкраще для дітей, хоча зрозуміло, що там є забезпечення, там є навчання, якісь матеріальні блага, проте сім'я це трошки інше і саме завдяки тому, що це сімейне оточення, тобто це досвідчені професійні батьки, які надають послугу, допомагають, розвивають дитині і здійснюють те, що не змогли зробити батьки тих дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Угу. Скільки дітей зараз потребують патронатного виховання? Взагалі-то в Запорізькій області на сьогоднішній день, от за даними, існує близько 11 тисяч дітей, які живуть в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. І з цих 11 тисяч дітей 3 тисячі мають ризик соціального сирітства. Тобто існує ймовірність того, що вони будуть вилучені із сімей, потенційно можуть бути влаштованими під патронат над дитиною. Угу. Скільки на сьогодні у Запоріжжі діє патронатних родин і в області, тому що ви з обласного управління? Так. В Запорізькій області діє на сьогоднішній день дві патронатних родини. Перша була створена у 2018 році і у 2019 була створена друга патронатна родина. І за цей період функціонування до них було влаштовано вже 12 дітей. Тобто є певні показники, не дивлячись на те, що їх небагато. На жаль, в самому місті Запоріжжя немає на сьогоднішній день патронатних вихователів, проте ми сподіваємося, що і завдяки вашій програмі все ж таки з'являться такі люди в нас, які захочуть допомагати дітям. Ну і варто зазначити, що зараз ще три сім'ї у нас на підході, як то кажуть, тобто ми вже їх навчили, вони отримали рекомендації і готові до того, щоб розпочинати свою діяльність. Про навчання таких родин ми ще поговоримо трошки згодом. Зараз ми маємо на зв'язку телефоном ще одну співрозмовницю. Це, от, до речі, Людмила Стогній, перша патронатна вихователька у Запорізькій області. Я вас вітаю, пані Людмило. Добрий вечір, шановні, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, про ваш патронатний досвід. По-перше, чому ви вирішили цим займатись? Ну, так сталося, що у 2018 році я просто шукала роботу, маючи вже великий педагогічний досвід і досвід у вихованні своїх дітей, онуків, і дізнавшись із районної газети, із оголошення, що
можна утворити патронатну сім'ю. Я вирішила звернутися до соціальних служб, до служби у справах дітей. Мені надали роз'яснення, і я перечитала всі документи, постанови, законодавство. І просто вирішила для себе, що це буде мені до душі, що я відповідаю вимогам до кандидатів у патронатні вихователі, які прописані у постанові. І просто, ну, це моє. Більш нічим би я, мабуть, в цьому житті вже б і не займалася. А що для вас було найскладніше? От після того, як ви взяли першу дитину, скажімо, і далі наступну? Скажімо так, у цій справі для мене, ну, немає нічого нового і складного. Ви професійна мати і маєте досвід, так? Так, як виховувати, доглядати, вчити дітей у будь-якому віці, чужих, своїх, з будь-якими звичками, характерами, з неймовірними соціальними історіями. Я вчилась, виховуючи своїх дітей, чужих дітей, працюючи в школі з 91-го року. Звичайно, багато знань дали нам курси для кандидатів у патронатні вихователі. І на даний час, весь час, займаюся самоосвітою, особливо з тих питань, що стосуються методів подолання психологічних травм дітей, тому що з цим я в житті стикалася не так часто. Нас ні на мить не залишають у складних якихось ситуаціях наші тренера, служби у справах дітей, створені у соцмережах, у нас є групи підтримки, освіти. Тобто, ну, для мене особисто немає ніяких, не було за 4 випадки. 4 дитини, так, було влаштовано у вашу родину з моменту створення? Так. Знаєте, що найскладніше, то стосується, мабуть, соціальних наших негараздів, які є. Це складно дуже усвідомлювати, що ти сподівалась на те, що дитина після патронату, так як має бути, піде до своєї біологічної матері, а вона, на жаль, не поборола алкоголізм чи наркоманію, не змогла, не знайшла в собі сили, і, мабуть, і держава якось не знає, як на це можна кардинально впливати. І коли дитина не повертається до біологічної матері, яка не впоралася із складними життєвими ситуаціями, то це дуже болісно, дуже болісно. Але ви знаєте, коли бачиш інших майбутніх батьків, то трохи від душі відлягає, і я вже не переживаю за долю дитини. А чи ви підтримуєте стосунки от з вашими колишніми вихованцями? Обов'язково, обов'язково. Ви знаєте, так сталося, що моя перша дитинка, яка прийшла на початку 19-го року, вона зараз знаходиться знову в мене. І ми всі ці 2 роки із ним, і з матусею його і спілкувалися. Я підтримувала, як тільки могла, і морально, і фізично, і матеріально. З усіма людьми, які забрали дітей з моєї патронатної родини, я підтримую дуже гарні стосунки. Ми вдячні один одному за те, що врятували дітей. Тому, звичайно, я підтримую ці стосунки. А що б ви порадили тим, хто от зараз лише думає про те, щоб взяти дитину на патронатне виховання? Ну, що хочу сказати. Ви знаєте, якщо ви любите дітей, якщо ви знаєте, як дбати про них, дати раду в якихось критичних ситуаціях зростання, і у вас... Ви відповідаєте всім вимогам у кандидати. Ідіть, не чекайте, чого думати. Ідіть, беріть дітей, спасайте їх життя, їхні долі. І будете з того щасливі. Дякую вам, пані Людмила, за цікаву розмову і за ваш благородний труд. Успіхів вам подальших і до побачення. Добре, добре, до побачення. Ми ж повертаємося в студію «Акцентів». І нагадаю, сьогодні спілкуємося з Мариною Безрук, методисткою соцроботи обласного центру соціальної служби сім'ї та молоді, про патронатне виховання дітей. Чому можете сказати про патронатну родину Людмили? Як ви з нею співпрацюєте?
Взагалі так склалося, що і в моєму професійному досвіді, і в досвіді Людмили Анатоліївни, це був перший випадок. В нас в області, коли була створена перша патронатна родина, відповідно, ми повністю проходили цей шлях від початку знайомства, навчання, а потім подальшого першого її випадку. І до сьогодні, в принципі, підтримуємо зв'язок, але безпосередньо основну роботу подальшу, після того, як вони проходять навчання всі кандидати, в тому числі Людмила Анатоліївна, з ними співпрацюють місцеві спеціалісти, тобто в нас в кожному районі є фахівці соціальної роботи або фахівці служби у справах дітей, які безпосередньо відповідають за подальшу співпрацю з такими сім'ями, з патронатними вихователями. Тому основну діяльність впроваджують вони, а ми вже далі підтримуємо і спілкуємося більше, ну, мабуть, як друзі і іноді як колеги. Я так розумію, що діти, які потрапили на патронатну родину, вони продовжують спілкуватися зі своїми біологічними родичами, так? Як це відбувається? За якимось графіком, за домовленостями? Взагалі, обов'язковою умовою патронату є така функція, як підтримка зв'язків з біологічною родиною. Тобто це означає, що патронатні вихователі мають допомагати підтримувати такі моменти, коли батьки хочуть зустрітися зі своїми дітьми. І в такому випадку, звісно, це все узгоджується на рівні служб у справах дітей, так як це безпосередньо орган опіки і піклування, який відповідає за основні моменти, пов'язані з дітьми. Має скластися графік, правда, відповідно якого батьки можуть зустрічатися зі своїми дітьми. Правда, наразі є певні обставини, у нас пандемія в Україні, тому реальні зустрічі є більш важчими і мало реальними, проте вихователі знаходять різні варіанти онлайн. Дякуючи пандемії, ми всі навчилися користуватися гаджетами, дізналися більше про техніку, тому існують такі онлайн-зустрічі. Але так, це є важливим моментом, якщо батьки готові до цього, правда. Маємо, до речі, невеличкий ролик, де своєю думкою про патронатну систему виховання діляться українці, українські родини, які вже мають такий досвід. Давайте подивимось і повернемось в студію, поговоримо. Прошу, матеріал. В рамках пілотного проєкту ми з чоловіком стали першою патронатною сім'єю. Це новий вид послуг, це не прийомна сім'я, і нам потрібно реабілітувати дитину, виховати її. Головне, щоб ти цього хотів, твоя сім'я піддержувала тебе. Дітей, які потребують такої підтримки, дуже багато. Але зараз набагато простіше та легше. Є суттєва підтримка від держави, як фінансова і правова. Успіх патронату, коли дитина повертається в біологічну сім'ю. Якщо ви готові стати патронатним вихователем, зверніться до спеціалістів місцевого центру соціальних служб. Повертаємось в студію акцентів. Отже, почули, що бажаючі можуть звернутися до місцевих соціальних служб. Розкажіть про алгоритм, як стати патронатною родиною. Насправді, виявляється, не дуже просто, тому що треба пройти певні процедури, але ми говоримо про те, що патронат надають професіонали, патронатні вихователі – це спеціалісти, які мають надавати послугу. Люди, які хочуть стати патронатними вихователями, мають звернутися до спеціалістів місцевих центрів соціальних служб. Якщо вони проживають в об'єднаній територіальній громаді, то там також є спеціалізовані утворення, які надають соціальні послуги. Або це можуть бути служби в справах дітей. Тобто найпершим кроком має бути звернення людини щодо того, що вона от виявляє бажання стати патронатним вихователем. Після того з нею працюють спеціалісти. Вона має пройти певний відбір. Це називається первинний відбір, коли спеціалісти спілкуються, визначають мету, для чого людям патронат, як вони себе бачать в ньому, чи відповідають вони всім загальним вимогам. І якщо все добре, то спеціалісти надають певний перелік документів, які необхідно зібрати для того, аби в подальшому потрапити на навчання. Збирається відповідний пакет документів, всі довідки, які засвідчують стан здоров'я, відсутність судимості, умов проживання і так далі. І тоді надається подання, тобто документ приходить до обласного центру соціальних служб, тобто безпосередньо до нас, і ми знаємо, що в нас є от реальний кандидат, який в подальшому буде проходити відповідне навчання. От ви неодноразово згадали про те, що це послуга, тобто послуга, яка оплачується. Розкажіть про соціальні виплати, які мають патронатні вихователі. Патронатні вихователі за те, що виконують таку функцію, отримують винагороду у розмірі 5 прожиткових мінімумів на місяць.
Тобто, коли вони здійснили свою роботу, вони безпосередньо отримують виплати. І додатково на кожну дитину, яка буде влаштована, також виплачується допомога на дитину у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на кожну дитину. Якщо дитина має інвалідність, то це складає 3,5 прожиткових мінімумів щомісячно відповідно на кожну дитину. А хто не може стати патронатним вихователем? Я би краще сказала, хто може бути, але відповідно, якщо ви неповнолітня особа, якщо ви маєте судимість, у вас немає власного житла, і ви не знаєте, для чого вам патронат, то відповідно ви не можете стати патронатним вихователем. Але якщо ви повнолітня особа, яка має позитивний досвід виховання, тобто мають бути свої виховані діти, які чогось досягли вже в цьому житті, якщо у вас є власне житло або орендоване, але офіційно, ви маєте бажання і можливості, тоді ви можете стати патронатним вихователем. Ви також згадували про навчання, яке відбувається, навчаються патронатні родини. Розкажіть, як можна на нього потрапити, де воно відбувається, в якому форматі? До цього року навчання, яке відбувалося наших вихователів-кандидатів, проходило в іншій області. Ми співпрацювали паралельно із Харківською областю, тому що навчання передбачає тренінгову програму, комплекс. І для цього необхідна група людей, які працюють, відпрацьовують різні моменти. Тому ми долучалися і навчалися, безпосередньо Людмила Анатоліївна, ми з нею навчалися разом у Харківській області. Проте від цього року у нас все-таки вдалося і вперше в області. У 2020 році ми навчили кандидатів у місті Запоріжжя. Тому в будь-якому випадку це навчання в Запоріжжі, яке відбувається після того, коли ми отримуємо відповідні документи від спеціалістів на територіях, що у них є такі кандидати. Відповідно, складаємо графік навчань і відбувається навчання. Воно тривале досить, тому що передбачає 12 занять. 9 із них основних занять – це 9 днів, які за графіком відбуваються не підряд, а, там, наприклад, 2 дні на тиждень. Ми навчаємося 9 днів у Запоріжжі. Потім у нас ще особливе є 10 заняття, коли ми приїжджаємо додому, до кандидатів, і там проводимо заняття з усіма, хто там проживає, знайомимося з іншими родичами, так як на навчанні знаходиться патронатний вихователь. І також важливий момент – з патронатним вихователем обов'язково має проходити навчання помічник, який є членом родини і також повнолітній. Після того, як ми повчимося вдома, ми організовуємо співбесіду із замовником послуги, тобто збираються керівники місцевих органів влади, яким ми представляємо родину, після чого відбувається ще 2 навчальних дні. І особливістю, знову ж таки, патронату є те, що патронатні вихователі мають підтримку з боку спеціалістів. Для них спеціально створюється команда, яка називається міждисциплінарна команда, до яких входять всі структурні підрозділи, які відповідають взагалі на території за соціальну роботу, за безпеку, освіту і так далі. І спільно навчаються, розуміючи, що вони є команда, які спільно будуть працювати на вирішенні питання безпосередньо з тими дітьми, які будуть влаштовані під патронат. Ось такий довгий період, 12 днів навчаються майбутні спеціалісти, патронатні вихователі, після чого вони отримують довідку і рекомендацію. І на підставі всіх цих документів і етапів вони можуть надавати послугу, тобто заключають договір. Знову ж таки, чого це робота? Тому що заключається договір із представником або громади, тобто з виконавчими комітетами, або з адміністрацією, допоки вони ще в нас збережені. І надається така от професійна послуга. Ми маємо на зв'язку з Скайпом ще одну співрозмовницю. Це Діана Озметель, начальниця служби у справах дітей Михайлівської районної державної адміністрації. Я вас вітаю. Добрий вечір. Ми у студії тут говоримо про стан справ загалом з патронатом у Запорізькій області. У Запоріжжі, на жаль, поки що немає патронатних родин, але я знаю, що у районах області вони вже є. Розкажіть, як справи у вашому районі з патронатним вихованням? Дякую за запрошення. Зразу можу сказати, що нам пощастило. В нашому районі першою в області була створена сім'я патронатного вихователя Совні Людмили Анатоліївни. Це відбулося 17 грудня 2018 року. Першу дитину в сім'ю було влаштовано 15 січня.
2019 року. Того часу нашої патронатної виховательки майже немає вільного дня від роботи. Для нас сім'я патронатного вихователя просто паличка-виручалочка. Вибачте за рутин, але це по факту. Ми дуже вдячні тому факту, що Людмила Анатоліївна прийняла таке рішення і нам допомагає своєю роботою. Що ви можете сказати з приводу того, чому люди вирішують стати патронатними вихователями? Що їх спонукає на це? На мою думку, люди, які прийняли рішення допомогти дітям, це люди з великим серцем та доброю душею. Такі, як наша Людмила Анатоліївна, вона має не тільки виховний потенціал, а ще й колосальний досвід у роботі з дітьми, адже вона працювала педагогом та протягом тривалого часу була директором місцевої школи. Стати патронатним вихователем – це велика відповідальність насамперед, адже вивести дитини та її родини зі складних життєвих обставин – це досить важко. Прожити з дитиною ці емоції, негативні спогади та образи – це все потребує абиякої витримки. Насамперед, це не просто заробляння грошей. Кажу, як є. Це робота, яку ти переживаєш і днем, і вночі з цією дитиною, з її нічними просто кошмарами. Допомагаєш їй і надаєш шанс на нормальне життя. Як ваш заклад зі свого боку допомагає з такою формою виховання цим родинам? Вже протягом першого півроку функціонування патронатної сім'ї стало зрозуміло, що таких сімей, що надають унікальні послуги, потрібно якомога більше. І ми, звичайно, зі свого боку намагаємося якнайбільше допомагати в телефонному зв'язку, виїжджати на місце, контролювати роботу, допомагати всіми можливими порадами, зв'язуватися з закладами, які функціонують на території саме проживання патронатної сім'ї. Тобто на телефоні ми з патронатним вихователем 24/7. Що ж, дякую вам, пані Діано, що долучились до нашої бесіди. Успіхів вам і з прийдешніми святами. До побачення. Дякую, до побачення. Ми повертаємось в студію акцентів. Чому, на вашу думку, патронатне виховання доволі повільно впроваджується в Україні, в Запоріжжі, Запорізькій області, зокрема? В принципі, я хочу сказати, що в Україні це вже трошки набирає обертів. І взагалі-то, наскільки я знаю, на сьогоднішній день в Україні вже 160 патронатних сімей. Запоріжжя пасе задніх в цій статистиці. Не те, щоб задніх. Ми, в принципі, розвиваємося і стараємося. Не так давно патронат прийшов до нас. От тільки в 18-му році була створена перша сім'я. Чому в Запоріжжі, на мою думку, відбуваються такі складності? Тому що, в першу чергу, це щось досі невідоме для людей. Люди бояться такої форми? Люди бояться чогось нового. А чого зазвичай? Саме бояться, зазвичай? Тому що це велика відповідальність. Ми говоримо про те, що патронат – це, правда, робота 24/7, без вихідних, святкових, без будь-яких канікул і так далі. Тобто це така постійна тривала робота з непростими випадками, з непростими долями дітей. Крім того, хтось не відповідає стандартним вимогам, тобто у когось немає житла свого власного, на якому б можна було впроваджувати таку послугу, тому що необхідні окремі умови для того, щоб проживали діти. Тобто, як мінімум, ще одна кімната. Не всі люди, на жаль, можуть відповідати таким умовам. Хтось в процесі розуміє, що це не його. І бувають випадки, коли в процесі навчання люди відмовляються, розуміючи, що, можливо, для них це занадто відповідально, важко, або на сьогодні вони до цього не готові. Тобто, це, правда, велика відповідальність. І буває таке, коли спеціалісти розповідають людям, які звертаються до них, всі тонкощі перебування дітей, влаштування особливостей. І не всі, правда, до цього готові. Але об'єктивно це нормально і чесно говорити про те, що наразі це не про мене або я не готовий. Проте ми сподіваємося, що все ж таки в Запоріжжі запрацює така послуга і ми зможемо знайти таких людей, які не будуть боятися і готові до будь-якої роботи, пов'язаної з дітьми. Як можна активізувати цей процес, можливо, пришвидшити його?
На сьогоднішній день відбувається активна інформаційна кампанія на території як всієї України, так і Запорізької області, тобто спеціалісти, які відповідають за розвиток послуг взагалі соціальних на території області, безпосередньо займаються пошуком, первинним відбором, тобто проводяться заходи різні, роздаються інформаційні роздаткові матеріали. В нас по місту знаходяться банери, які висвітлюють теми соціальні і безпосередньо патронату. Тобто робота, правда, йде, вона масштабна, не можна сказати, що ми нічого не здійснюємо, проте все ж таки наразі, от, поки результат такий невеликий, але я можу сказати особисто, що правда пишаємося тими сім'ями, які у нас вже є і функціонують, і сподіваємося, що наступні будуть не гірше тих, що ми вже маємо. До речі, журналісти «Акцентів» дізналися, як система патронату, патронатного виховання працює у світі, у кількох країнах світу. Давайте подивимося цей огляд і продовжимо розмову. Прошу, матеріал. У Великобританії для дітей, які не можуть жити зі своїми батьками і яким потрібна опіка або захист, діє спеціальна програма під назвою «Foster Care». Якщо є рішення про тимчасове або постійне перебування дитини у новій сім'ї, відповідальність за нього несуть місцеві чи регіональні організації та соціальні працівники. Вони ж і направляють дітей до опікунів. Розрізняється у Великобританії декілька типів фостерної родини. До тимчасової сім'ї звертаються у разі невідкладних і несподіваних обставин, наприклад, якщо батьки потрапляють до лікарні і за дитиною нікому стежити. Така опіка може тривати від кількох годин до кількох днів. Також для тих, хто не готовий брати на себе серйозну і довгострокову відповідальність, існує і варіант, за умовою якого дітей можна забирати до себе на кілька днів на тиждень, дозволяючи їхнім рідним відпочити. Існують у Великобританії і типи фостерної родини, де дитина може перебувати до повноліття. При цьому система спрямована на те, щоб перехід від рідних до опікунів був максимально безболісним. Передусім для фостерної родини розглядають кандидатури близьких родичів і знайомих, які беруть участь у програмі, а також сім'ї зі схожим етнічним, культурним і соціальним бекграундом. Впроваджує досвід фостерної родини вже майже 10 років і в Білорусі. Таке виховання передбачає передачу у сім'ї на канікули, вихідні чи свята дітей-сиріт, або ж дітей, які залишилися без піклування батьків, що виховуються в інтернатах або навчаються в заклад професійно-технічної, середньої спеціальної, вищої освіти. В уряді республіки вважають, що навіть короткочасне перебування вихованців інтернатних закладів в сім'ї є дуже важливим для подальшого життя дітей. Діють програми патронатного виховання дітей і в Азії. Наприклад, в Киргизстані положення про фостерну родину було затверджено урядом. Програма покликана попереджати сімейне насильство над дітьми, а також здійснювати контроль над умовами життя та виховання неповнолітніх, які залишилися без піклування батьків. Діти у фостерних сім'ях виховуються суто в межах певного терміну, який вказується в договорі між так званими прийомними батьками та державою. Іноді вони можуть залишатися в фостерних родинах не більше місяця. Короткі терміни виховання передбачені для того, щоб діти не звикали до сім'ї. Щомісяця співробітники соціальної служби перевіряють умови, в яких перебувають вихованці. Якщо фостерні батьки і діти прийшли до взаєморозуміння, останні можуть залишитись у родині до повноліття. Повертаємося в студію «Акцентів». От вже щодо того, що от у Киргизстані можна, наприклад, залишитись дитині до повноліття у родині, яка підійшла їй, з якою знайшла вона порозуміння. В Україні таке можливо? В Україні таке можливо, проте це не стосується патронату. Це стосується сімейних форм виховання, опіки над дитиною або піклування. В патронаті таке неможливо через те, що це тимчасова послуга, яка передбачає перебування дитини тільки до 6 місяців. За окремих випадків порушуються ці терміни, але вони не можуть бути такими тривалими. І про що сказано було, це формує прив'язаність, довге перебування дитини до вихователів. Але ж ми не забуваємо про те, що це діти, у яких є батьки, які потенційно мають відвідувати, спілкуватися і працювати на воз'єднання біологічної родини, тобто повернення дитини в сім'ю. Тому на сьогоднішній день за всіма законодавчими системами і взагалі-то, мабуть, із психологічної точки зору, і з педагогічної точки зору, неможливе постійне перебування дитини до повноліття аж
Ну, єдиним виключенням, якщо дитина вже потрапила в сім'ю там в 17,5 років, то теоретично вона може добути до повноліття. Проте в нас це тимчасова послуга, яка не може ось так довго розвиватися і перебувати там діти. А от, до речі, пані Людмила казала, що дитина до неї потрапила вдруге. Угу. Тобто це такий варіант також можливий, якщо не склалося у біологічній родині повернутися до патронатної. Так, на жаль, бувають такі випадки, коли батьки, які нібито справилися, які наразі були готові, не змогли витримати цей рівень, новий рівень життя і триматися. І через те можуть повторно потрапляти діти в патронатні сім'ї. І чому? З одного варіанту я не можу говорити, що це правильно, тому що краще, щоб дитина була в своїй сім'ї. Проте це вже знайома людина, і дитина розуміє, куди вона потрапляє, що вона буде там робити, що з ним буде відбуватися, і хто ці люди, вихователі є для неї. Повторні випадки, на жаль, можливі. Проте вони не можуть бути підряд тривалими і так далі. Угу. А чи бувають випадки, коли дитина залишається, над нею оформлюють опікунство, можливо, або всиновлюють? Є такі випадки? Це, в Україні, скажімо. Це в Україні це дуже поодинокі випадки, угу. Насправді. Тому що в переважній більшості патронатні вихователі – це люди, у яких вже є свої діти, іноді онуки, а у когось, можливо, навіть і правнуки. Є в нас такі молоді, активні угу. вихователі, які вже пережили це життя батьківства. І вони відчувають себе все ж таки вихователями, спеціалістами, які надають послуги і готові допомагати. Проте поодинокі випадки в Україні є, коли, правда, відбуваються такі, коли вихователі стають ще комусь і батьками або опікунами. Так. Угу. Чи є шанси, що от патронат згодом замінить інтернатну систему в Україні? Адже зрозуміло, що ця форма виховання набагато більш приваблива і позитивно впливає на дітей. Ми дуже сподіваємося, що це правда можливо, і працюємо на те, аби патронатних родин стало більше. За статистикою вважається, що утримання дитини в патронатній родині у 2 рази дешевше, ніж у закладі інтернатного типу. Тобто це і для держави є вигідним моментом, тому що першочергово менше фінансування буде. По-друге, це новий погляд на вирішення питання, тому що в сім'ї все ж таки більше шансів, більше уваги, турботи і більше ресурсу вкладає сім'я в одну або декілька дітей в залежності від того, скільки їх попередньо в родині проживало. Міжнародний досвід вивчаєте? Якийсь вам, можливо, імпонує найбільше? В принципі, про міжнародний досвід можна багато говорити, але ми ж таки все живемо в Україні, і тому впроваджуємо всю свою діяльність відповідно українського законодавства. Зрозуміло, що от було гарно показано в ролику про те, що за кордоном це фостерні сім'ї, у нас це патронат над дитиною. Є схожість того, що це люди, які готують, це певні спеціалісти, правда, вже багато разів сказала, не менш. І є відмінності і в термінах, і в умовах влаштування. Тобто, на відміну від закордонного досвіду, у патронатну сім'ю не може довлаштовуватись дитина або приїжджати іще там декілька з інших сімей паралельно. Влаштовуються тільки діти з однієї родини і перебувають там, допоки не вирішиться питання. Тільки після того, як ці діти вибудуть, можуть влаштуватися нові. Довлаштування неможливе. І все ж таки, з моєї точки зору, для дітей це є більш позитивним моментом, тому що вони відчувають себе більш комфортно і адаптуються швидше, і більше мають привілеї, скажімо так, для себе в родині, яка готова з нею взаємодіяти. Що ж, дякую вам, пані Марино, що завітали до нас сьогодні. Бажаю вам позитивних зрушень в цій сфері, про яку ми сьогодні говорили. З передешніми вас святами. До побачення. Мені також час прощатися з глядачами, але не перемикайте канал. О 18 годині рівно випуск новин на часі, а о 18:30 зустрічайте Олену Назаренко і програму «Тайм-аут». Сьогодні у студії вона поговорить зі своїми гостями про бокс та тхеквондо, а я, до речі, нагадаю, що завтра, 19 грудня, у День Святого Миколая, телеканал «Зет» запускає святковий марафон добра. О 10:00 я чекатиму на вас у цій студії, а Юрій Юрченко творитиме справжні дива у ТРЦ «Аврора». Все це буде відбуватися у прямому ефірі протягом 3 годин, тож не пропустіть. А на сьогодні все. До зустрічі завтра.